Поки що рахунок 0-0 і матч лише розпочався. От, крім цього, я сказав, що Бастіон грає у Плісках, а Роць Біла Церква приймає Хмельницьке Динамо. Ну, ви знаєте, ви вже будете знати ці репортажі, ці результати, дивлячись на наш репортаж. Так. Отримає інформацію. Макарчук, потрібно пас до Рощі! Степанков! Захистник! Коробки! Степанков, не додягається!